Всім доброго ранку. Сьогодні 6 грудня 2025 року. На жаль, сьогодні вся наша рідна ненька Україна страждала від ворожих атак. Майже вся територія України сьогодні була під ракетно-дроновою атакою. Сьогодні паскудна фашистська Російська Федерація атакувала наші землі. Вони, як заявляють, прийшли взяти своє. Насчет своє я хотів би відповісти. Твоє – це те гівно, яке ти носиш з собою в чемодані. То є твоє. І, до речі, воно ще й смердяче, таке, як і ти. Ось, що є твоє. Ну, а сьогодні, 6 грудня, я хотів би всіх захисників та захисниць нашої рідної землі, неньки України, привітати з великим святом. Сьогодні в нас, до речі, два свята. Перше свято вітаю всіх захисників та захисниць України з Днем Святого Миколая. Також привітати хотів всіх вірян. Ну а друге свято – це День Збройних Сил України. Всіх захисників, хто боронить наші державні кордони, вітаю з Днем Збройних Сил України. Хотів би побажати вам одне. Величезна вам подяка всім тим воїнам, хто зараз боронить нашу рідну неньку Україну. Бажаю всім воїнам ЗСУ незламності духу, Божої охорони, міцного здоров'я, незламності та твердості духу. В цей день, шановні, схиляємо голови за тих всіх, кого немає вже з нами, за тих людей, які боронили нашу рідну неньку Україну. Я пам'ятаю тих людей з нашої Зеленодольської громади, з кимсь я просто працював, з кимсь дружив, когось знав, ну а взагалі навіть з кимсь сидів за одною партою. Вічна вам світла пам'ять, земля пухом, пам'ятаємо кожного з вас. Юні хлопці соколята, з-під крила пустила мати, досі не втомилася чекать. Хто на суші, а хто в морі, ну а дехто там, де зорі, Україну вийшли захищать. Ой, чи в небі вилітали, ой, чи бачили ви Бога, як його побачите, скажіть, що у нас у всіх до Бога є всього одна дорога, тільки ви до Бога не спішіть. Поміж хмар борти летіли, трохи нерви цокотіли, чути двигуна шалений спів. На мосту горить колона, то небесна оборона в пекло відправляла ворогів. На мосту горить колона, то небесна оборона в пекло відправляла ворогів. Ой, чи в небі вилітали, ой, чи бачили ви Бога, як його побачите, скажіть, що у нас у всіх до Бога є всього одна дорога, тільки ви до Бога не спішіть. І так, я вже дійшов до води. Як ви зрозуміли, сьогодні відправився на рибалку в пошуках хижака. Як кажуть, сьогодні в мене остання надія, останній шанс. Чому так? Тому що сьогодні в мене закриття
риболовного сезону 2025 року. Сьогодні остання рибалка в цьому році, яку я проведу ось тут, на цій чудесній, прекрасній ділянці. І так, сьогодні спробую довгенько походити по цій гарній дикій місцевості в пошуках хижака. Пощастить, побачимо сьогодні та закриємо, як кажуть, по-чоловічески рибацький сезон. Ну, а не пощастить, тоді уходжу в кінці року в мінуса, ну і буду сподіватися на наступний рік, що тоді буде щось краще. І так, далі бачу, сидить одна людина, рибалка, по-моєму, це фідеріст або спінінг-доночник, не знаю, ну, далеченько, метрів 70. Перед тим, як я йшов сюди на місцевість, бачив 6 чоловік, які сиділи на фідер. Як кажуть, кожному своє, ну а мені закриття рибацького сезону потрібен хижак. І так, йдемо, рушимо кроком до води, спробуємо зробити перший закидончик. Офіційно заявляю, риболовля відкрита. І так, спробуємо обловити ось тут недалеко від берега, десь плюс-мінус 5 метрів позакидуємо, а рибалимо сьогодні на силікон. І так, перший закидон. До речі, дуже сильно впала вода. Але це не заважає. 3-4 рази закинув, іду далі по річці. Так, рушимо далі. Присутність риби я не бачу. О,
Щось, до речі, вдарило. Риба не гуляє, не скидується. На воді гладь та повна тиша. Приблизно по 3-4 закидони буду робити на кожній ділянці. Та буду робити такий коротенький облог. І буду рухатись далі. Подивимось, що сьогодні буде. На жаль. До речі, шановні, в мене присутня інакша гума. Зараз я закидував на гуму зелено-болотного кольору. От. У мене є інші барви кольори: салатова, біла. Плюс в мене є воблери, белешні. Коротше кажучи, багатенько чого я маю. І так, спробуємо пройтись далі по річці. Зараз десь метрів 200 буде поворот річки, буде широка ділянка і будуть принаймні дуже цікаві міста. Спробуємо вловити там. І так, рушимо. До бочки листочки. До речі, ось цікава ще одна ділянка. Спробую перезакинути пару разів, позакидати. Спінінг ось тут, але, на жаль, на воді зараз тут присутній міляк. Багато скинули води, шлюзувалась плотина, скидали воду, тому що значить, такий період, що рівень швидко набирається і треба було їм скинути. І таким чином я прийшов на міляк. Добре, робимо 3-4 закидона і рушимо далі. До речі, бачу сухе. Сухе бачу дерево у воді, спробуємо біля нього. І так, слідкуйте. Поганенько кидать, високий берег. Але нічого страшного. Головне, що долітає моя рибка до води. І таким чином робиться облов прибережної території. О, ось тут ще щось було. Але мале, не знаю, мабуть навіть і окунь. Маленький може бути окушок, щось вдарило слабенько. Давайте ще. Воно, до речі, цікаво. Можливо, побачити різноманітну тут рибу. Судачок невеликий, окушок, щука. Ну, навіть присутній жерех. Хижаки є. Да, рівень води дуже маленький, але нічого. Останній закидон робимо. Шановні, робимо останній закидон і рушимо далі. На більш цікаву ділянку. Так, на жаль, нічого тут немає, по 3-4 закидони роблю і йдемо далі. Все, відправляємось далі. Так, до речі, шановні, ось тут побачив, що ходить рибка. Давайте спустимось. Стою у воді, роблю закидон. Один із підписників мене запитав: скажіть, будь ласка, локацію, де ви ловите, що це за патичок? Шановні, рибалю, це річка Влтава. Дуже довга річка. Ну і, як ви бачите, різноманітні є цікаві ділянки. Так що ловлю не на патичку, а на великій річці. І так, спроба була, там нічого. До речі, зараз ось там буде поворот річки. І за поворотом ми з вами попадаємо у старе русло річки. Стара ділянка, а на ту сторону буде величезна заводь. І
одна річка буде з'єднуватись з другою. Але туди ми не попадаємо, рушимо по старому руслі. Принаймні, якщо тут зараз біля берега міляк, ну десь я бачу 1,5 метра, може чуть-чуть більше, то там буде велика глибка. І так, йдемо далі. Нарешті дійшов, вийшов на широченний участок річки. Дивіться, яка широка ділянка. Тут, до речі, бачу, метрів 70 гуляє риба. Це біла риба, це не хижак. А можливо навіть і жерех. Жерех принаймні бере на гуму, на влешню, ну, бо він хоч і біла риба, але хижа. Коротше кажучи, ділянка дуже широка. Ось тут зараз по цю сторону буде проходити старе русло річки. Переважно будуть ями, будуть глибини. Але треба буде їх знайти, на них попасти. Це не кажеться те, що якщо я піду вздовж річки, то попаду на глибину. Ні, може бути і міляк. Але ось зараз тут, оце корито, оцей басейн, це глибка. Ну і взагалі воно видно, що глибина присутня. Я обійду тою стороною. Багато є цікавих ділянок, ну і спробуємо закинути там. Тут саме зараз не буду кидати, а ось трошки далі почнемо наше з вами полювання. Велика пригода продовжиться. Йдемо. Дуже гарна місцевість. Ось взагалі в таких ділянках, в таких перешкодах інколи буває стоїть щука. Так, закинемо ще раз. Що не кажи, але тут ще міляк. Гуму я ще не міняв. Спробуємо тут закинути 3-4 рази, ну і потім поміняємо резину. І так, спроба була, на жаль, тут нічого. Мовчок, рушимо далі. Так, шановні, дійшов ще трошечки далі, встиг перев'язатись, значить облов буде на ось таку біло-жовта, біло-срібна рибка, вона побільше, ніж та, яка в мене була болотного кольору. Коротше кажучи, зараз закинемо на ось цю рибку. Подивимось, що буде. Взагалі сьогодні буде щось чи ні. Легенько вдарив по гілкам. Ну, спроба є. Пішло до води.
далі буду рухатися, там може буде відкрита ділянка. Але тут дуже широка річка, широкий басейн. І, на жаль, риба тут відсутня. Так. Ось тут зацеп був по гілку. Біля карабіна зачепилось. Розплутаємо все. Коротше кажучи, тут не будемо кидати, а підемо трохи далі. До речі, шановні, дійшов я далеченько. Ось вже, як видно, ви бачите позаду мене, з'єднуються дві річки. І ось саме там спробуємо, буде більш-менш вузька територія, спробуємо там зробити облов. Але я бачу, ось тут можна закинути, немає дерев. Ну давайте тут ще кинемо. Не впусту, як кажуть, будемо з вами ходити. І так, кинемо ще раза 3 тут. До речі, принаймні тут вже глибка, ну, метрів 2-2,5 є. І присутня теча. Ну, теча невеличка, але вона є. Легенький вітерець, ну він не заважає. І так, не будемо марно втрачати годину, йдемо далі. І так, шановні, заходжу в ліс, позаду мене ліс. Ось тут зараз зроблю привал, з'їм бутерброд, вип'ю гарячої кави, ну і далі рушимо. Тут можна буде декілька разів закинути. Коротше кажучи, риби не бачив, тому що пройшовся, ну дуже далеко зайшов, все це міляк. Але трошки появляється глибка, як я вам казав, метрів 2 під берегом. Ну, коротше говоря, спробуємо пройти цей лісок, подивимося, що буде далі. Зараз перекус, відпочинок, не більше 10 хвилин і рушимо далі.
До речі, ось у воді повалені дерева. Цікава ділянка, щоб зробити пару закидонів. Закидуємо. І так, шановні, дійшов на цю ділянку, де сходяться річки. Коротше кажучи, на ту сторону перейти немає можливості, тому що, дивіться, там перешкода, але там міляк, можливо, я і перейду. Якщо перейду на ту сторону, буде цікаво. Ну, не знаю, треба спробувати ось там. Якщо ні, буду повертатися назад. До речі, ось тут є можливість закинути під ту сторону, під той островок. Тут глибка. Пограємось, покидаємо 2-3 метри від берегу. Ну, треба щось зробити. Спасаємо ситуацію. Взяло. Шановні, взяло. Якщо не зацеп. Пробуємо ще. Якщо це був не зацеп. А до речі, тут глибка. До речі, це невеличка заводь. Робимо облов ось тут. На воді з лодки полюють хлопці. Цікава річ. Спробую позакидати біля них. Ahoj, беруть риби? Йо. Дуже гарна природа, дивіться. І ось така чудова заводь. До речі, шановні, все це маловіроятно. Але віроятно. Закинемо тут. Ну тут конкретний міляк. І так, закидаємо. Забір риби. Риба взяла. Зараза, взяла рибу і зійшла. Ти представляєш? Спешка. Коротше говоря, шановні, трошки покусала. Була перша хороша покльовка. На жаль, я поспішив.
Так, вертаються хлопці-рибачки. Я рушу далі, тому що вони дуже шумні. Так, обійдемо цей залив, ну і пошукаємо рибу. Шановні, недалеко відійшов. Шановні, я недалеко відійшов від хлопців. Той хлопець спіймав щуку. Дивіться. Спіймав щуку під берегом, молодець. Зараз будуть брати, не знаю, побачите ви чи ні. Я на той стороні від них, але хлопаки взяли. Підсаки, я не знаю, десь сантиметрів, ну 60-ка є. Хороша щука. Так, до речі, я багато ходжу, а хлопаки під берегом взяли рибу. І так, закидуємо. Я на радостях покинув свій спінінг. Беремо спінінг та полюємо. Риба стоїть зараз під берегом. Шановні, коротше кажучи, спробуємо, перев'язався на ось таку блешню. Силікон мовчить. Хочу закинути, спробувати на блешню. Подивимось, що буде зараз. Мені щось каже на те, що саме раз полювати на блешні. І так дивимось. До речі, все це під берегом. Опа! Сидить! Шановні, маю рибу. Зійшла геть. На жаль, шановні, була щука, але зійшла під берегом, не встиг, я там собі жував. Коротше говоря, отакий фонтан. Отака історія. Продовжується рибалка, ну я пустий, на жаль. Втрата. Але риба була. До речі, у мене була покльовка щуки, поки брав її в руки, розрізав пальці, не знаю, видно, не видно. Змінюю, значить, насадку, наживку. Коротше, ось така гума, джиг-головка 5-грамова. Спробуємо порибалити, покидати тут. Я зараз повернувся з тої ділянки. Коротше, вертаюсь. Далеченько сьогодні пройшовся, але щось бачив, щось не бачив. По факту, в руці в мене зараз риби немає. Треба все ж таки дістати цю коварну річну злодійку. І так рибалка продовжується на ось такий чудовий силікон. І так, шановні, далеченько я пройшовся. Тепер повертаюсь назад. Було все, але риби не маю. Спробуємо ще покидати ось тут. Замінив я, поставив білий силікон. Подивимось, що буде. Буде, ні та ні. Але, на жаль, я пустий без рибки. О! Або на щось сів, або щось маленьке питалося взяти. Давай, ще раз кидай. До речі, це під берегом, я знаю, ось 3 метри. Подивимось. Або сів на якусь корягу. Буває всяке буває. Слідкуємо. Все ж таки, мабуть, щось взяло, тому що... О, ось тобі щука, є риба. Тому що, шановні, все ж таки щось взяло, тому що ніякої коряги нема. Рибка прийшла зараз хорошо, дуже добре. Щука, я її бачив під берегом, та тут 1,5 метра від мене. Невелика, сантиметрів, я знаю, 45.
Шановні, дивіться, ось там повалені дерева. Ось тут спилювали дерева, і ось дивіться, туди кидали. Зараз дерева лежать у воді. Є сенс обійти, спуститися і закидувати під ті дерева. Дивіться. Можливо, що там останній шанс спіймати сьогодні хижака. Може там стоїть щука. Давайте спробуємо дістатися ось туди. І так, шановні, офіційно моя пригода та рибалка скінчилася. Відпочиваю, допиваю каву. На жаль, риболовний сезон 2025 року на хижака закриваю невдало. Рибу бачив, але не взяв. І, до речі, в цьому році з хижаком в мене був величезний мінус. Рибалка моя на сьогодні скінчилася. Пригода ні, все ще, як кажуть, попереду. На хижака офіційно заявляю, що сезон закрит. Буде в мене ще один виход на воду, але візьму легкий фідер, планую вийти, тоді вже закрию офіційно сезон мирну білу рибу. Ну, а з хижаком, до речі, сьогодні було ось так. Вже навіть і кава не гаряча. Коротше говоря, шановні, принаймні сьогодні була цікава пригода, цікава рибалка. Я бачив декілька клювань хижака. Навіть бачив одну щуку, але до рук я її не взяв. Ну, це ж таке. І так, всіх вас вітаю ще раз зі святом, з Днем Миколая, з Днем Збройних сил України. Бажаю міцного здоров'я, миру, злагоди, спокою, щастя, Україні перемоги, захисникам міцного здоров'я, живими повернутися додому. Ну а в мене, шановні, на цьому все. Підписуйтесь на мій YouTube канал. Подалі обіцяю, що будуть дуже цікаві відео. На цьому все. До зустрічі!